коли я подивився, що там потім на євро 2012 168 мільйонів і не розшифровано. Все можна було б зробити. Якщо б ті 168 мільйонів були розшифровані, потім не закінчені якісь там інфраструктурні проекти, чи аеропорт, чи... А у вас завжди так, от у бюджетному комітеті нічого не розшифровано? Ні, ну не завжди. А це було таким чином. Тобто, треба до членів бюджетного комітету було донести, куди ці 168 мільйонів, не одною стрічкою там на євро 2012. Тому, знаєте, голосувати за такі речі я просто... Скажіть, так а чому так все закрито було? Журналістів не пускали? Що там? Ну, от я не думаю. Тому що треба було перед журналістом, власне, перед членами комітету сказати, куди ці кошти направляти. Ну, а оскільки це не зовсім було зручно, А кому саме не було зручно? Ну, я не можу сказати.